27 травня у Фейсбуці опублікували відео. На ньому видно, як сміляни надають допомогу дитині, що лежить біля перехрестя. З'ясувалося, що дівчинку приблизно о 12 годині дня збив водій легковика на зебрі. ДТП сталося на пішохідному переході в мікрорайоні цукрокомбінату. Гальмійний шлях автівки видно і досі. Дорога тут пряма і видимість гарна. Тож, що стало причиною наїзду на дитину, з'ясовують правоохоронці. Наразі дитина, яку збили на цьому переході, перебуває у Черкаській обласній дитячій лікарні. І, як твердять, за попередніми даними, у неї переломи та тріщини кінцівок, а також тріщина ключиці. Свідки повідомляють, що водій з місця пригоди не тікав, одразу почав надавати допомогу дитині. Дівчинка – учениця 3 класу Смілянської загальноосвітньої школи номер 1, яку ви, власне, бачите за моєю спиною. Від свого навчального закладу дитина пройшла декілька кварталів до перехрестя, де, власне, сталося ДТП. З неофіційних джерел відомо, що дитина відпросилася у вчительки раніше піти зі школи через погане самопочуття. Та вже зі зрозумілих причин додому вона не дійшла. Тож наразі всі обставини ДТП будуть з'ясовувати слідчі, а юній смілянці ми побажаємо найшвидшого одужання.